Всіх вітаю, трошки затримались з ефіром. Хочу одразу підняти питання, яке трапилось навколо спеціальних шкіл Харкова, Харківської області, з невиплатою заробітних плат вчителям. І на цьому прикладі показати, в чому взагалі проблема в нашій державі. Бо люди будуть під'єднуватися по ходу, потім можна буде передивитися. Я сподіваюся, тут будуть, цей ефір будуть дивитися і ті, хто відповідає за сферу дитинства, тому буду називати їхні прізвища також. От дивіться, в нас в Україні, а я можу казати це професійно, тому що я був головою тимчасової слідчої комісії протягом року з депутатами народними зі всіх фракцій. І ми працювали плідно рік і розслідували ці всі порушення і знаємо всі ці причини. Тому я можу казати це відповідально. У нас за сферу дитинства на сьогодні відповідає Міністерство соціальної політики. В даному випадку пані Жилнович, міністр соціальної політики, яка відповідає не тільки за сферу дітей, а й за інші напрямки роботи. При Міністерстві соціальної політики створено координаційний штаб з розвитку сімейних форм, який очолює пані Тулякова, яку призначили вже майже рік скоро буде, як призначили. І, напевно, вже запитують за результати діяльності, тому що на цей координаційний центр виділено багато коштів, гарний офіс, гарний штат, напевно, і заробітні плати гарні теж. Якщо пані Тулякова не погоджується, що також із-за бездіяльності в цьому напрямку, з напрямку дестабілізації, в напрямку не розвитку сімейних форм виховання, да, і оці всі причини, які пов'язані з невиплатами зарплат в Харкові, з хейтом спеціальних шкіл, все, що відбувається зараз в Харкові, то чому багато разів перебуваючи в Харкові, знаючи про цю проблему, ну, жодного разу не було втручання ніякого. А ми знаємо, що до цього всього ці люди дотичні. І мені взагалі, от пані Смірнова теж знає, заступник міністра, якого я ще на початку року набрав і сказав, що є проблема з невиплатами зарплат, що Харківська ОВА намагається ліквідувати дошкільні підрозділи. І ось всі знають про ці проблеми, і мені от взагалі цікаво, от люди отримують заробітні плати, да? Ці чиновники, але знають, що не отримують хтось в Харкові, в воюючому Харкові. Ну, нічого ніхто не зробив для цього. Значить, вони погоджуються з цим, що відбувається. Ну, це так, логічне питання, а я-то впевнений в цьому просто. І взагалі я, як народний депутат, маю про це казати і захищати людей, захищати дітей. Більше того, я це роблю 4 роки вже. Отже, що в Харкові трапилося? В Харкові, Харківська область, департамент освіти намагається ліквідувати дошкільні підрозділи спеціальних шкіл, де навчаються діти з інвалідністю. Зібрали дітей, директорів шкіл, і намагалися давити на них, щоб директори шкіл працювали з батьками, надавили на них, щоб вони написали заяви для того, щоб дітей забрали зі шкіл. Після того, як почали захищати дітей, захищати права дітей, нічого іншого не знайшли, як просто не платити зарплати вчителям і примушуючи їх звільнитися просто. От уявіть собі, через яке сьогодні приниження проходять ті вчителі, а є вчителі і серед них, які люди з інвалідністю. От через які вони порушення, через які хейт, через які приниження просто проходять сьогодні, коли сьогодні люди просто виживають, особливо в Харківській області, які не виїхали з Харківської області, які продовжують навчати дітей. Вони це роблять дистанційно, тобто вони приходять на роботу і навчають дітей, а діти під'єднуються до гаджетів і по кожному порушенню, там, по зору або по слуху, йде спеціальне навчання, спеціальне викладання матеріалу. А сталося це чому? Тому що пішов виток, напевне, реформи дестабілізації номер 2. Я просто хочу пояснити, як це все пов'язано, щоб суспільство просто розуміло, що відбувається. І, напевне, цим нашим чиновникам потрібно вже звітувати, тому що наші міжнародні партнери, європейці, запитують за результати, чому ж в нас стільки сиріт, чому в нас
стільки дітей проживає в інституціях. Отут потрібно і розібратися, що таке взагалі інституція, і яким чином діти-сироти перетинаються з дітьми батьківськими, але які мають спеціально, які мають особливі освітні потреби. Отже, от просто уявіть собі, що роблять зараз ці чиновники. От як це стосується просто дітей, батьків, вірніше, от вас, шановні підписники, люди, які дивляться ефір. От у вас є діти. От уявіть собі, що, наприклад, наша пані Ковальська вирішила за вас, або пані Тулякова вирішила за вас, що вона хоче розвивати, наприклад, секцію шахів, да? А ваша дитина займається футболом. І то вона каже, наприклад, а це ви на сімейному, там, на раді, на сімейній вирішили, що ви так хочете для своєї дитини зробити. От вони кажуть, ми хочемо розвивати секцію шахів, тому ми забираєте своїх дітей з футбольної секції і відправляєте їх, щоб вони шахами займалися. Ви не хочете, ви хочете, щоб ваша дитина займалася тим, що ви хочете. Тоді вона вирішує ліквідувати цю секцію футболу, щоб ви просто автоматично потрапили на секцію шахів. От ви уявіть собі, це таке можливо взагалі собі уявити? Я думаю, що ні. Я думаю, що ви розумієте. От тепер, як це проєктується, яка проєкція на дітей з особливими освітніми потребами? Є батьки дітей з інвалідністю. Як правило, це діти з інвалідністю, от коли мають такі порушення здоров'я, як по зору, по слуху, порушення мовлення або інтелекту. І їм потрібна спеціальна педагогіка, спеціальна освіта. Тобто не всім підходить інклюзія. Тому от вони вирішують, що давайте ми будемо закривати ці школи, наприклад, і розвивати інклюзію в громадах, або робити спеціальну освіту в громадах. Тобто, ну, ці експерименти вже всім набридли. Я скажу так, що у всьому світі спеціальна освіта є, спеціальні школи працюють, і ніхто там не змушує батьків забирати дітей, а тим більше не проводити експерименти на наших дітях. На дітях. А чому в нас проводять експерименти на дітях з інвалідністю? Тому що ці батьки постійно потрібні кошти на лікування, на реабілітацію. Це, знаєте, от, і напевно можна як подачку щось кинути там, да, і сказати щось, пообіцяти, будуть вірити. Ну, так і виходить. Я скажу, навіть деякі батьки написали заяви, вони навіть не розуміли, вони настільки довіряють чиновникам або директорам шкіл, і написали заяви, щоб забрати дитину, думаючи, що в громадах щось там створиться. Взагалі сьогодні в Харківській взагалі не працює жоден заклад освіти, всі навчаються дистанційно, тому про це і не може бути мови. Або, наприклад, от батьків. Ви обрали для своєї дитини школу там поблизу дому свого, або в іншому районі міста. От ви вибрали, ви, наприклад, проживаєте там, якщо це Київ, там, наприклад, на Оболоні, і вирішили возити, наприклад, на лівий берег, на Дарницю в школу, да, наприклад. От вам ви так хочете, тому що ви вважаєте, що вашій дитині буде краще, щоб там її навчали. Але вам хтось каже, і чиновники кажуть, ні, ви забираєте свою дитину з Дарниці, і нехай вона навчається на Оболоні. Ви навіть не можете таке уявити собі, що таке може бути, правильно? Це ненормально. Але от випадку з дітьми з інвалідністю, а це може бути. І якщо їх ніхто не захистить, і от ми з вами не будемо захищати їх, то так і буде. Тобто за них будуть вирішувати сьогодні, як їм жити. Але просто коли діти стануть дорослими вже ніхто за них не буде дбати взагалі. А якщо батьків у них не стане, то все. Дитина вже приречена в майбутньому. Тому от переходимо до деінституалізації. Тобто це вже перший був етап і зараз другий. В нас багато дітей проживає в інституціях. Це правда, це ще з радянських часів. І ви можете бачити у цих шановних пані, що всі там за сімейні форми. Дивіться, ще раз, просто я багато разів про це казав, що от якщо в дитини немає батьків, то батьками для неї становиться держава. Щоб держава її побачила, цю дитину, їй потрібно надати статус. Або дитина втратила піклування батьківське, не займаються батьки і так далі, то дитині повинні надати статус. І тоді дитина становиться, скажімо так, державною дитиною. Тоді держава точно приймає рішення, як бути через делеговані повноваження.
шукаючи усиновлювачів, опікунів і так далі. І от наша проблема в тому, що ще з радянських часів слово «інтернат» притаманно було і до спеціальних шкіл «інтернат», до спортивних шкіл, до інших шкіл «інтернат». Слово «інтернат», а в сучасному світі це пансіон, по суті, по факту. Слово «інтернат», він також сприймається суспільством як інтернат для дітей-сиріт. Тобто треба чітко розділити інтернат для сиріт і інтернат для спеціальних шкіл або спортивних шкіл. От дивіться, спортивна школа – інтернат, мистецька школа – інтернат, інша школа – інтернат, але це школа і інтернат – це, по суті, пансіон для того, щоб дитина могла отримувати освіту, якщо вона далеко проживає, вона могла залишатися і ночувати там. І ніхто ж не запитує, чому в спортивних школах-інтернатах ночують діти, бо вони до них ще не добралися. От якщо хтось з батьків думає, що перекос не дійде до цих шкіл, то він точно дійде. Наприклад, балетна школа теж може потрапити під цю реформу. Отже, коли існує така кількість інтернатів, потрібно чітко розділити, що це інтернат – це пансіон, а це інтернат – це діти-сироти. Або є інтернати, де батьки дітей з важкою інвалідністю, не маючи послуг в громадах, просто вимушені. Я ще раз кажу, ми не даємо оцінку, чому вони віддають в інтернати, але вони не можуть самі справитись з дітьми, обслуговувати їх, їм ніхто не допомагає, тому вони от приймають такі рішення. Тобто оце і є інституція. Щоб дитину вивести з цієї інституції, потрібно створити послуги в громадах, з елементарних, починаючи пандусів, там, реабілітації, доглядом денним і так далі. Це все має робити Мінсоц, Міністерство соціальної політики. Це робити складно, важко, напевне. Але це можна робити, і це треба робити. Більш того, міжнародні партнери хочуть, щоб це сталося. І навіть дають на це кошти. Але цього ми не бачимо, що це розвивалося. А результати потрібні, звітувати потрібно. Інша історія – це діти-сироти, та, які проживають в інтернатах. І, як правило, отут пансіони спеціальних шкіл іноді стають прихистком для цих дітей. Але не тому, що вони там собі набирають їх і якось там хочуть, щоб діти-сироти проживали, а тому, що, напевно, немає куди влаштовувати, і їх туди хтось влаштовує. Ось в цьому ситуація. Тобто діти по соціальним показникам, із-за того, що щоб не було куди влаштовувати їх, із-за того, що немає куди влаштовувати, їх влаштовували в спеціальні школи, підробляючи діагнози і так далі. Але це ж не проблема Міністерства освіти і науки, наприклад, або спеціальних шкіл. Це, взагалі проблема держави, що так сталося. Щоб звітувати про показники, от маніпулюючими поняттями, Мінсоц, відповідаючи за цю реформу, і зараз відповідаючи за цю реформу, от просто уявіть собі, наприклад, дитячий будинок-інтернат, називаємо так, бо є загальноосвітні школи, інтернати, де діти-сироти проживали. Якщо проживає 200, наприклад, дітей-сиріт, то їх потрібно навчати. І вони ж не будуть ходити в сільську школу, правильно, всі 200 дітей там, то там при них була школа. Тому це школа-інтернат, загальноосвітня школа-інтернат. Або, назвемо так, дитячий будинок-інтернат, великий. І якщо його ліквідувати, от Мінсоц захоче ліквідувати, щоб прозвітувати за показники, кожна людина відповість, що буде з дітьми. Діти опиняться на вулиці. І це буде безпритульність, це ж зразу буде видно, правильно? А якщо ліквідувати школу, спеціальну школу-інтернат, де діти знаходяться всі батьківські, то діти на вулиці не залишаться. Діти підуть додому, до своїх батьків і будуть вдома. І вже нікого не турбує, що вони не будуть навчатися. Але по показникам для чиновників це буде. І вони таким чином обманюють європейську спільноту. Таким чином буде... І так було, ми так тимчасово слідчу комісію встановлювали, що ці показники будуть виглядати таким чином, що ліквідувавши школу-інтернат спеціально, видається як дитячий будинок-інтернат. А ті 200 дітей батьківських, які там навчалися,
Це видається як 200 дітей, влаштовані в сімейній формі. От уявіть собі, от, наприклад, ви віддали, ваша дитина талановита, займається спортом, її побачили з олімпійського резерву, там ви хочете, щоб вона далі продовжувала в цьому напрямку. От школа, спортивна школа, інтернат, там дитина навчається, показує показники гарні, вона в майбутньому олімпійський чемпіон. Приїжджає така, як Ковальська або Толякова, і каже: ні, все, ми закриваємо цю школу, ці діти мають жити в сім'ї. Вас звинувачують в тому, що ви не займаєтесь своїми дітьми. Переводять вам в громаду назад цю дитину вашу, да? І нашим партнерам доповідають, що одна дитина, от ваша конкретно, влаштована в сімейні форми. Тобто для, в очах партнерів це значить, що ви не займалися своїми дітьми, вас позбавили батьківських прав, вашу дитину забрали і влаштували в іншу сім'ю. І дитина ваша була сиротою, а знайшла собі нову сім'ю. От так це виглядає. Ми маємо іншу велику проблему. Після того, як масово ліквідовували спеціальні школи або не розвивали спеціальну освіту. Бо ми ж розуміємо, що інклюзія не всім дітям підходить, ну, може підійти. То всі, як правило, діти опиняються вдома на індивідуальному навчанні. От просто я вам скажу, от в мене є колеги, в кого дружина вчитель. От він каже, коли оця тотальна інклюзія почалася, його дружина просто не могла справитися в школі от з. Бо приходять діти, які хотіли б навчатися. Їх тотально на інклюзію відправили, створили інклюзивний клас, а дитина зривала уроки. І на цю дитину і інші учні також, скажімо так, дитина піддавалася булінгу. Да? І з боку інших батьків теж було несприйняття, тому що зривалися уроки і вчитель не може, а не всі вчителі можуть взагалі знайти підхід до таких дітей. Але ну, це одна сторона, це коли просто школа не готова. А інша сторона, це коли дитина не може сприймати. Як, наприклад, незряча дитина або нечуюча дитина, дитина з порушенням інтелекту, вона не може сприймати одночасно з іншими учнями матеріал. А може комусь підійде інклюзія. І це нормально, я підтримую інклюзію. Я тільки за те, щоб вона розвивалася. Але я проти того, щоб вона розвивалася за рахунок ліквідації спеціальної освіти і тотальної інклюзії. Ми ж бачили з вами ганебні випадки, коли отут в Києві вчитель побила дитину з аутизмом, дитину з РАЗ. Побила, тому що вона, дитина задратувала цю вчительку, вона просто її побила. Була кримінальна справа, вчитель отримала вирок суду. Це ж було, і це такий поважний вчитель був. І тому ці діти, знаходячись вдома, втрачають можливість навчатися. От дитина сидить в чотирьох стінах. От, скажіть, от що краще? Дитина навчається в такій школі, як школа Короленко, наприклад, або в Києві школа там, для незрячих дітей. Навчається разом зі своїми однолітками. Вони всі вступають в вищі навчальні заклади після завершення навчання. Або вона сидить вдома, тому що школу ліквідували. Автоматично батьки прив'язані до дітей, а, до речі, сьогодні діти на дистанційному навчанні, і так, їхні батьки прив'язані до цієї дитини. Вони вже не ходять на роботу, вони навчають свою дитину. Або просто не займаються, от одно з двох. Або вони втрачають роботу, займаються цими дітьми, або просто фактично не можуть займатися дітьми, дитина не отримує освіту. І от нас таких дітей, не охоплених освітою, близько 17 тисяч. Це нормально взагалі для нашої країни, коли 17 тисяч дітей не охоплено освітою. Що далі? От просто вдумайтеся, от кожен з вас, хто дивиться зараз, отримав в свій час освіту. Добився того, що в нього є, завдяки тому, що отримав освіту, безкоштовну освіту, гарантовану державою. А ці діти, вони або вимушені йти додому сидіти в чотирьох стінах, бо в їхніх батьків немає можливості відправити на за кордон, наприклад. От, наприклад, за кордон. Наприклад, за кордон, де є спеціальні школи. Або вимушені виїжджати. А так було, що наші діти виїхали з батьками за кордон. І уявіть собі, просто їхню школу ліквідували. Вони виїхали за кордон. І кажучи, що так, це світова практика. Приїхали за кордон, Німеччину, наприклад, і були влаштовані спеціальну школу і навчаються там далі. От просто який шок вони отримали. Отже, або просто вимушені платити гроші за те, щоб навчати своїх дітей в приватних школах. Це ж ненормально, коли
Конституція гарантує безкоштовну освіту. Конвенція ООН гарантує право на освіту кожній дитині. А деякі наші чиновники просто виштовхують наших дітей, дітей з інвалідністю, дітей з особливими освітніми потребами, на те, щоб батьки їх платили за освіту. А якщо вони не можуть платити за освіту, значить вони будуть сидіти вдома на індивідуальному навчанні. Проблема в тому, що діти, які не навчаються взагалі на охоплену освіту, це діти Міністерства соціальної політики. Але вони втручаються в справи Міністерства охорони, Міністерства освіти та науки. І, до речі, мені не зрозуміла позиція заступниці міністра освіти і науки, яка просто знаючи про ту ситуацію, яка в Харкові зараз, да, вона знає вже 2 місяці про цю ситуацію, що вчителі, а тим більше вона відповідає, пані Смірнова відповідає за навчання, за дошкільне навчання, нічого не зробила для того, щоб просто вирішити ситуацію цю. Знаєш, що вчителям не платять зарплату, що діти... якщо діти, вчителі зараз просто підуть зі школи шукати собі іншу роботу, хто буде навчати цих дітей? Це ненормально. Це ненормально бути на посаді і не відстоювати те, за що ти, по суті, відповідаєш. Чому батькам дітей нав'язують ту форму або нав'язують місце, де навчати їхніх дітей? Я вже розповідав цю історію. Мене запитала одна людина, чому ти відстоюєш інтернати? Я їй кажу, що я не відстоюю інтернати. Це різні речі. Але щоб її пояснити, я запитав в неї, що вона розуміє під словом інтернат. От у нас є спільні знайомі, в яких діти навчаються в Лондоні. Я запитав, а де от діти цих наших знайомих? Вона каже, що в Лондоні. Я кажу, а чому вони там в Лондоні навчаються? Це ж діти маленькі, чому вони там? Тому що вона відповідає, що це діти, це батьки, за них вирішили, щоб вони там навчалися. От хочуть, щоб вони отримали якісну освіту. Я говорю, правильно, а де зараз батьки, наші знайомі? Вони кажуть, вони зараз тут в Києві, вона каже. Я говорю, а чому вони в Києві, а не разом з дітьми? Ну тому що це їхнє право, вона так каже. От уявіть собі просто, якщо в тебе є накопичення якісь, ти можеш дати освіту в Лондоні своїм батькам, і тебе ніхто не звинувачує, що ти не займаєшся дітьми, що твої діти діти позбавлені сімейного виховання. Це поважається право батьків на освіту їхніх дітей. А якщо ти фізично не можеш навчати дітей своїх, от, ну, просто дивіться, от карта Харківської області, да? От, наприклад, от місто Харків, там є спеціальна школа. А ось місто Лозова, наприклад. Скільки там кілометрів до Лозової? Десь більше 100. Як кожного дня возити дитину? Ну, напевне, там є пансіон, і дитина буде. Дитина буде навчувати. І якщо батьки вирішать дати якісну спеціальну освіту, тому що для незрячої дитини це єдина можливість навчатися в такій спеціальній школі, то батькам треба або з Лозової переїжджати в Харків. А якщо це, наприклад, Дніпропетровська область, Дніпро, або Полтава, або Хмельницький, де немає школи, треба все покинути, переїхати в Харків, знайти собі нове житло, да? Сплатити кошти за оренду цього житла, знайти собі нову роботу. Всіх дітей, які не мають порушення здоров'я, забрати з собою, влаштувати в школи. Ну, тобто, створити собі купу проблем. Тобто у всьому світі взагалі ця проблема цієї немає. Моя основна задача і моє основне бажання. Я хочу, щоб всі діти навчалися. Щоб всі могли навчатися. От. Я навчався в школі, як і ви. Я навчався в вищому закладі, да? Отримав не одну освіту, вже четверту освіту отримав вищу. Те, що мені дали в школі, я використовую далі в навчанні там, в вищих навчальних закладах. А якщо б я не навчався в школі, я б, напевно, не вступив би, або ну, навчався, ну, ви всі розумієте, про що я кажу, да? А от ці діти, кому винні, що незрячі, нечуючі? Чому їх позбавляють права просто навчатися, отримати 4 вищих освіти, наприклад? Вони можуть це робити.
Тому що пані Ковальська, пані Тулякова, пані Жолнович вирішили собі зробити показники або вирішили поекспериментувати. А що ж буде, якщо дитину в громаду відправити, там, нехай вона, от незряча дитина, нехай вона Лозові тут навчається, от вона одна там, на всю Лозову. Що вони там будуть робити? Цілий спеціальний клас створювати для однієї дитини? Нічого. Просто відправлять і все, і ліквідують цю школу. І якщо ми тимчасову слідчу комісію встановили цю ганьбу, просто виявили і поставили крапку в цьому питанні, в необхідності спеціальних шкіл, в питанні маніпуляцій, що отак от обманювали, да, показниками, закриваючи 56 шкіл, звітували, що 56 дитячих будинків-інтернатів ліквідували. І це, там, за це хвалили їх. І давали очередний транш на реформу. Зараз знов нова хвиля. Вони не як ми бачимо, да, не відкладають ці спроби зробити знов таким самим чином піти. Бо якщо ти не хочеш зробити добре, якщо ти не хочеш зробити гарно свою, якісну свою роботу, якщо не хочеш розібратися в проблематиці, ти будеш йти по найпростішому шляху. І нові чиновники виходять на ту ж саму дорогу. Знов ті ж самі помилки будуть, і знов будуть страждати діти. І мені здавалося, ми вже поставили цьому крапку. Ні. Сьогодні, користуючись війною, коли, наприклад, в Харкові немає просто зараз, повиїжджали багато дітей, а заклади теж переїхали, і немає в Харкові закладів для дітей-сиріт, то сьогодні це... Або є такі речі, про які не можна казати. От просто от уявіть собі, от користуючись війною, для когось це просто, ну, вигідно використовувати це. Вони це роблять. У всьому світі такі школи існують. Я проїхав багато країн за час роботи в парламенті. В кожному відрядженні я відвідував спеціальну школу. І коли ти запитуєш в європейських чиновників, наших друзів європейських, як називається ваша школа? Там є слово «інтернат» чи немає? Вони кажуть, про що ви взагалі запитуєте? Вони не розуміють, що таке, яке значення має, є там інтернат чи немає, слово по суті «пансіон». Вони просто, це спеціальна школа, а є загальноосвітня школа. І якщо дитині потрібно там залишитися ночувати, вона там буде залишати ночувати. Все. Нас просто перетворили, знаєте, я вже так, мені, ну, інше в голову не приходить, що якась секта, знаєте, як секта свідків сімейного виховання. Але замість того, щоб дійсно розблокувати усиновлення. От всі знаєте, скільки зараз в нас бажаючих. Може, я впевнений, що кожен, хто дивиться ефір, стикався з тим, що хтось зі знайомих хоче усиновити дитину. А чому ж цього неможливо зробити? Хтось задавався питанням, чому це неможливо сьогодні? Діти, сироти, є. Бажаючі їх усиновити? Є. А в чому проблема тоді? А знаєте, в чому проблема? А для того, щоб це розблокувати, треба просто, ну, або хотіти цього, або якщо ти хочеш і не можеш, треба розібратися. А як можна розібратися в цій проблематиці? От дивіться, у нас з перших днів війни створено координаційний штаб. Координаційний штаб, який працює з перших днів війни, куди входять всі міністерства, дотичні до сфери дітей, який займався евакуацією дітей, а сьогодні розбирає щотижня майже, раз в тиждень, раз в два тижні. Очолює цей штаб віце-прем'єр Ірина Верещук. Головою є міністр соціальної політики Жолнович. І на цьому штабі постійно розбираються проблеми. Системні проблеми в сфері дитинства, в сфері сирітства, в сфері усиновлення. Проблеми, які просто трапляються, і потрібно їх швидко вирішувати. Скільки, ви думаєте, разів співголова Жолнович була на цьому координаційному штабі, яка відповідає за сферу дітей? Ну, разів 5, може, була. Щоб я не помилився, треба порахувати. А штабів таких було набагато-набагато більше. А пані Тулякова Ірина, яка відповідає за це, яка призначена була, і призначена була саме на посаду, щоб розвивати сімейні форми. А на цьому координаційному штабі ми розбираємо проблеми, чому в нас вони не розвиваються, чому в нас немає усиновлення, чому... І от
скільки разів була, от просто уявіть собі, просто, що вас призначили на посаду, ви займаєтесь проблемами дитинства, ви займаєтесь сімейними формами виховання, є такий координаційний штаб, де розбираються проблеми, бо ви щось хочете створити, вам щось заважає. От там якраз вам розповідають, що там, що вам заважає. Скільки разів вона була на корштабі? Нуль. Просто жодного разу, а вже більше півроку на посаді. Жодного разу вона там не була. Зате вона приїжджає в Харків постійно. Знає про цю ситуацію, що в Харкові попутали просто спеціальну освіту з проблематикою сирітства. З розвитку сімейних форм і послуг для дітей з важкою інвалідністю. Знає про цю проблему. Але не хоче розібратися. Бо немає бажання, бо я не знаю вже, як, що казати. Я собі помічав тут, про що хотілося б поговорити. Громада не може створити стільки сімейних, стільки спеціальних шкіл. Тобто не може в кожному селі створити спеціальну школу. А от розвивати послуги треба. Послуги інклюзії треба розвивати. Послуги для дітей з важкою інвалідністю. Розвивати сімейні форми. Це потрібно робити, але потрібно просто визнати про цю проблему, що вона існує. Про те, про що я тільки що сказав. Якщо запитати, який вихід з цього, вихід, він теж є. Але дивіться, є вихід. Тимчасова слідча комісія, вона працювала не просто так. Тобто депутати всіх політичних сил, всі фракції були присутні, ну майже всіх. Була купа засідань тимчасової слідчої комісії, є висновки. І ми, от, замість того, щоб, от як Тулякова не ходить на, Ірина Тулякова не ходить на ці координаційні штаби, от, а ми просто постійно розбирали, запрошували всіх, всі дотичні міністерства, от, по суті, були тим координаційним штабом, да, де представники міністерств перший раз могли зустрітися, поговорити просто отак відверто. Ну, зустрітися не перший раз, а поговорити, може, і перший. І ми ці проблеми з'ясували. Що має робити Верховна Рада? Верховна Рада має напрацювати закон, новий закон, законопроект, який би вирішив ці проблеми. І ми написали, ми прийняли цей законопроект. Закон, по суті, прийняли. Що робить пані Жилнович? Блокує цей закон. Навіщо вона це робить? Я не знаю. Але як установлення в нас як і не було, так і немає. Як розвитку сімейних форм не було, так і немає. Для чого це робиться? Давайте запитаємо в пані Жилнович. Навіщо вона блокує закон? Просто щоб, що з основного там в тому законі є, я просто зараз покажу на прикладі Багадухівського району, наприклад. От Багадухівський район складався із громад Валківська, Коломацька, Краснокутська, Золочівська, ну і сама Багадухівська громада. Тобто, отакий великий район, бачите, да? Це реально великий район. В кожній громаді, це був район раніше. Тобто був Валківський, Коломацький район. І в цьому великому районі на той час працювали служби у справах дітей. В кожній службі працювало десь приблизно по 3 людини. Тут три людини, от всього було там скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, 15 працівників на цю всю територію. Оце Валківський район, наприклад, і Коломенський район. У них діти проживали от в межах цього району, і голова району відповідав за всіх цих дітей, які тут проживають. І служба працювала в межах цього району. Після децентралізації, після того, як у нас прийшла децентралізація, ці райони розпалися і об'єдналися в один великий район. Це став Багадухівський район. Ось такою великою, з таким великим маршрутом, логістикою. Ці райони всі ліквідовані були. І оцей весь район, отут, скільки ви думаєте, залишилося людей працювати в цьому районі? От на всю цю територію. Ну, залишилося працювати 3 людини. Як було тут 3 людини, так і залишилось на цю всю територію. Скільки разів, от ви думаєте, скільки може проїхати оцим трьом людям, які тут працюють, а може там їх 2, я не знаю зараз скільки, сюди приїхати. Скільки треба взагалі часу витратити? Це перше. Друге,
діти, громади утворилися нові громади з іншим територіальним поділом. І діти проживають в цих громадах. І тут є служби дітей теж. Десь є одна людина, десь дві людини. Але районна служба, вона одна. І от повноваження цієї районної служби не перейшли на ці громади, сільські та селищні. Як відповідала районна служба дітей за створення сімейних форм, так і відповідає зараз. От на весь цей район просто три людини працює. І от ці три людини мають створити всі сімейні форми, дітей відправити в сімейні форми, в новостворені. Оце саме основне в цьому законі є. Що просто, щоб щось робити, треба дати повноваження. Закон блокується вже другий рік. І жодного рішення теж не пропонують. Просто запитують, який вихід. Ми дали свої пропозиції. Вони свої пропозиції не дали. Також оці всі громади мають службу у справах дітей. Вони об'єднувалися. Ми бачили, що немає синхронізації жодної. Немає центрального органу, центральної служби у справах дітей. Цим законом було передбачено створення. Ми бачили, що служба, що Мінсоц не просто, на той час ми бачили, що він не справляється, і бачимо, що і зараз за сферу дитинства не хочуть хочуть займатися, але нічого для цього не робити. Ми намагалися створити службу у справах дітей, щоб була центральний орган був, центральний орган виконавчої влади, який би підпорядковувався би Кабінету міністрів. Щоб Кабінет міністрів, от як координаційний штаб сьогодні під головуванням віце-прем'єра, він ефективний. Тому що віце-прем'єр може давати одразу доручення. Так само і ця служба підпорядковувалась би, по суті, одному з віце-прем'єрів, там, або прем'єр-міністр би за нього відповідав. І давав би доручення іншим міністерствам. Але формально, Мінсоц вже визнав, напевне, що потрібно щось координувати. Створили службу у справах дітей під Міністерство соцполітики, але без закону. І він, формальна служба існує. Вона формально існує, але не працює. Призначений нещодавно був один працівник, створена була служба півроку тому. А чому один працівник, заступник голови призначений, шукають нового фахівця, який би очолив службу. Тобто на всю Україну не можна було два роки знайти людину, яка б очолила просто і все. Ті люди, які кажуть правду, що в сфері дитинства відбувається, шалений тиск з боку Міністерства соцполітики, вплоть до того, щоб їх звільнили. За те, що вони кажуть правду. За те, що кажуть, що ми тут щось не тут не то робимо. Намагаються звільнити? А може запропонували б посаду якраз? Може ці люди якраз би навели б порядок? Ну і взагалі навіщо придумувати щось, вигадувати от, по спецосвіті? Якщо от зараз напрацьовується стратегія спеціальної освіти. Ну наші спеціальні школи, наші діти, коли виїхали за кордон, які навчали в спеціальних школах, вони набагато більш були підготовлені, ніж їхні однолітки, які за кордоном навчалися в спеціальних школах. Не всім дітям, не для всіх дітей, не для всіх порушень здоров'я існує можливість навчатися. У нас існують школи для дітей з порушенням зору спеціальні, для дітей з порушенням слуху, порушенням мовлення, порушенням інтелекту, рухового апарату. А є ще діти з порушенням з психоневрозахворюваннями. От таких дітей не беруть загальноосвітні школи і не беруть спеціальні школи. Тому що немає такого напрямку в спеціальних школах. Цю проблему ми теж намагаємося вирішити. І я хочу подякувати колегам своїм, які підтримують це. І поки що я не бачу в цьому проблеми, щоб змінити
щоб санаторні школи, їх дві всього, які існують в Україні, сьогодні трансформувалися в спеціальну школу. Тільки сьогодні не можуть наші експерти оприділитися з назвою. Мені, чесно, не важливо, як вона буде називатися. Важливо, щоб діти, які сьогодні не навчаються ніде, могли навчатися там. Тому що, ще раз підкреслюю, цих дітей не беруть ні туди, ні в спеціальну школу, ні в загальноосвітню школу. Зараз подивлюся, що там за запитання були. Чи може хтось запитував? Були запитання? Ні? Ну і щоб підвести підсумок, отак, я так вкратце розповів про проблематику, хто це робить, навіщо роблять. Тобто ще раз, замість того, щоб розвивати сімейні форми. От просто на прикладі однієї громади в Харківській області, от скажу, як розвиваються сімейні форми. Як обманюють просто суспільство. Да? От патронатні сім'ї створюють і створювали в Харківській області. І це добре. Ну, гарно створювалися патронатні сім'ї. Патронатна сім'я, вона може, щоб дитина в неї проживала не більше 3 місяців. Це як тимчасова форма влаштування. Як шелтер, тільки патронатна сім'я. І у цих сім'ях вже проживають близько 2 років діти. Тобто це вже не патронатна сім'я. Ну, це вже буде як прийомна сім'я. Тобто можна чітко викреслювати одразу 14 сімей з однієї громади Харківської області з переліку патронатних сімей. Тому що фактично потенціал цих сімей втрачений. Тобто проблем багато. Про них ніхто не каже. Замість того, щоб казати і вирішити ці проблеми, намагаються батькам дітей нав'язати форму навчання, зіштовхнути інклюзію з спеціальною освітою, чого не треба робити. Ніхто цього взагалі не робить. В нормальних розвинутих країнах цього немає. І в нас такого не було протистояння, поки не комусь в голову не прийшло. Я не знаю, яка причина в цьому. Чому ця тотальна інклюзія нав'язується? І знаєте, що ще випускників шкіл або, я казав, що деяких дітей по соціальним показникам влаштовували в спеціальні школи, де навчаються діти з певними порушеннями. І чомусь, от із-за того, що у дітей були соціальні показники, сьогодні запитують цих дітей, чи добре, чи не добре їх там навчали, чи добре їм там було, чи ні. Тобто йде маніпуляція. Я думаю, що батьків, яких і діти, або діти, яких і батьки, а батьки за них відповідають. І саме батьки мають вирішувати, де їм навчати своїх дітей. Якщо батьки бачать, що їхній дитині погано, то вони самі приймуть рішення і приведуть в іншу школу або на іншу форму навчання. Цього не можна робити. Потрібно визнати, що в нас існує проблема. Вихід з цієї проблеми є. А сьогодні що ми маємо? Ми маємо Харківську область. 2 місяці вчителі не отримують зарплати. Виживають цих вчителів зі спеціальних шкіл. І за цих проблем, про що я казав. От пані Ковальська ж, вона це індикатор. Просто цієї всієї сфери. Вона наобіцяла комусь там з тих перелічених персон, що вона тут зробить реформу. В Харківській області. От так, таким чином і робить. Взагалі, ну, не думаючи про наслідки цього, головне – цифри. А цифри, ми бачимо, нуль в заробітні плати. І саме головне, що, знаєте, от вже багато людей під'єдналося до вирішення цієї проблеми. Прем'єр-міністр до нього звернувся, і депутати, колеги, знають про цю проблему. І всі, і всіх оці представники обманюють просто. Кажуть неправду. А правда вона така. Сьогодні, на сьогоднішній день в Харківській області в спеціальних школах не затверджений бюджет, вірніше, затверджений бюджетний паспорт вже без спеціальних шкіл. Спеціальних дошкільних підрозділів, дошкільних груп. Тобто вони думали, що їм так пройде все. Бюджетний паспорт затвердили без дошкільних підрозділів. Сьогодні штат не затверджений працівників. По статуту дошкільний підрозділ існує. Намагаються обманом
змусити, щоб директори подали подали штати вже без дошкільних цих груп. Щоб, знаєте, як шантажують, хочете зарплату, щоб вчителя отримали? Подайте без дошкільних груп, просто подайте, що вони такі вчителі є. А потім ви ж самі подали без дошкільних груп, що ж ви хочете тепер. Ось така ситуація. Тому я думаю, що цей ефір і передивляться ще раз ті, хто не дивився. Я думаю, що потрібно казати правду, така, як вона є. Тому що далі так продовжуватися просто ну, не, так далі не може продовжуватися. Сьогодні під час війни, мені здається, треба, щоб всі люди навпаки допомагали один одному. Ну, навпаки. Що сьогодні? От я багато їжджу по громадах. Я проїхав всі ці громади Харківської області, всі райони, всі громади, всі 56. Скільки за... Куди в нас їздять чиновники? От їздять поблизу Харкова, громаду вибирають і їдуть туди. Де спроможна громада, де все добре. Я проїхав всі громади Харківської області. Спілкуюсь з людьми постійно. Знаєте, що для людей саме головне сьогодні, особливо в Харківській області? Це увага. Це увага до, взагалі, до конкретної особистості, до її конкретної проблеми. А в кожну проблему може бути різна. В когось дороги немає, в когось колодця немає, в когось вода пропала, в когось паї не виплачують, комусь субсидія не прийшла, в когось позбавили ВПО, комусь дрова потрібні, комусь просто їсти нема за що купити, або комусь потрібні продукти харчування. В кожного різні проблеми. І всі намагаються якось допомогти вирішити цю проблему. Так ось оцих батьків своя проблема. Їхня дитина не бачить. Їхню дитину маленьку потрібно навчати. А цих вчителів проблема, їм потрібна зарплата, їх закон, зарплата за те, що вони цих дітей навчають. І от якийсь театр абсурда просто. Тут ми робимо вигляд, що ми допомагаємо, а тут просто так цинічно витираємо ноги. От вони, по суті, витирають ноги об дітей, об вчителів дошкільних підрозділів спеціальних шкіл. То яка це допомога? Це не допомога. Тому я сподіваюся, що цим ефіром також поділяться ті, хто подивився, і будуть розповідати реальну картину. Я думаю, що багато людей просто в суспільстві не знають про цю проблематику. От всі кажуть, що немає усиновлення, всі хочуть, щоб було, воно було. Багато родин хоче усиновити дитину, але не знають чому. От, і вигадують різні причини. А в нас просто по факту немає обліку нормального. Дітей не виявляють. От. І все це могли би виправити, якщо б перестали блокувати законопроект. Закон, вже прийнятий закон. Кому це вигідно, я не розумію, але будемо вирішувати проблеми по факту. От зараз єдина проблема – вчителі. От сьогодні вчителі не отримують зарплати. 2 місяці вчителі, потім пишуть, це не вчителі. Ні, це вчителі. Вчителі – логопеди, педагоги, вчителі, вихователі. Яка різниця? Це людина просто. Це людина, яка не отримує зарплату, яка відпрацювала і не отримує зарплату. Тому дякую всім за увагу. Буду як можна більше розкривати цю тему, щоб як можна більше людей знали ну, реальну картину, що відбувається. Щоб, а саме головне, щоб просто ті, хто сьогодні дотичний і вважає, що йому дали всі повноваження і він буде вирішити судьбу людей, щоб він знав, що ну, просто так це зробити не вийде. Що коли бореться добро і зло, переможе завжди добро. Дякую всім. Разом до перемоги і слава Україні!